嗯。 Друзі, вітаю всіх! Мене звати Олена Вострова. Це Зелений Коридор. І сьогодні у нас спецвипуск. Будемо говорити настільки про психічне здоров'я, скільки про ті події, якого, які на нього безпосередньо впливають. Будемо подорожувати сьогодні маршрутом Нью-Йорк, Карабах, Єреван, Польща. Ну і поговоримо про всі ті новини, які звідти приходять і лоскочуть нам нерви. Як не кажи, а все одно ми реагуємо на все, що відбувається в світовому просторі, тому що це безпосередньо впливає на нас і на хід нашої війни, хоча. Звісно, вирішальну роль тут грають наші збройні сили України. Зі мною на зв'язку Ігор Чаленко, політолог, аналітик, голова центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаю! Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас і всіх радіослухачів! Бачу, у вас написано ззаду «Arm Ukraine Now», що перекладається як «Озброю Україну зараз. І це такі дійсно посили, які ми маємо зараз слати в Нью-Йорк. Давайте з Нью-Йорку і розпочнемо. Отже, Радбес ООН. там зараз відбуваються гарячі дебати. Я знаю, що там об 11-й годині за цим нью-йоркським часом, і за 18-й годині за нашим київським часом мають відбуватися ті дебати, де будуть за одним столом. Дебудувати і Володимир Зеленський, і представник Росії Лавров. Власне, давайте поговоримо про те, що ж зараз відбувається на полях Радбезу, і е які нам треба сприймати новини, е як знаєте, ну по-серйозному. Тому що ну, дуже багато хто говорить, що ООН це вже відбув, ну якби відбула себе ця організація, нічого там серйозного такого дієвого не може відбуватися. Але тим не менше, це майданчик, де спілкуються країни ядерні. Е нічого Кращого у нас, напевно, на сьогоднішній день немає. От давайте зробимо такий загальний аналіз того, що зараз там відбувається. Без сумніву, сьогодні говорити про ефективність організації Об'єднаних Націй марна справа. Найбільше обурення у нас викликає саме Рада Безпеки. Де один із постійних членів, який незаконно займає це крісло, Російська Федерація в умовах війни проти України повністю дестабілізувала роботу цього органу, зловживає правом вето і фактично створює паралельну реальність, що ми можемо спостерігати від засідання до засідання Радбезу ООН, в незалежності від того, хто там виступає, чи це Небензя, чи це Лавров? Чи інші їхні представники ми це постійно бачимо систематично? Не можна сказати, що ми до цього звикли, але обурення, звичайно, нікуди не зникає, і воно чи більше наростає. І тому е дебати в радбезі ООН де нібито мають взяти участь президент Зеленський і Лавров. Ми не знаємо, як воно відбудеться, бо на пряме запитання до президента Зеленського він сам сказав: ну фактично розвів руками, і не знаю, чи він вийде в цей момент, чи не вийде, чи проігнорує заяви Лаврова. Ну, це теж буде цікаво для всіх і для мене, як аналітика. Але тим не менш, звичайно, українська. Держава має систематично викладати нашу позицію очевидно, робити акцент на українські формули миру на тих злочинах, які здійснюються Російською Федерацією. Бо маємо усвідомлювати, Росія і так, і так. Буде знаходити партнерів, ну очевидно, там через серед окремих африканських країн чи е, того ж самого там плече допомоги Китаю е, у цій ситуації. Але наша позиція сьогодні, щоб український голос не вщухав, щоб ми говорили так само твердо, і тому я дуже надіюся на цю участь президента Зеленського в рамках Радбезу, але повертаючись до вчорашнього дня. Коли розпочалися дебати в рамках 78-ї сесії Генасамблеї ООН. вкрай важливо, що наприклад президент Байден вказав на необхідність реформування Радбезу. ООН. і до того ми чули позицію про збільшення кількості постійних членів Радбезу на 5-6 держав, серед яких Індія, серед яких південно Африканська Республіка, Бразилія, Німеччина, Японія. І очевидно, що цей підхід він допоможе поступово зменшити вплив Російської Федерації і створить підґрунтя для її майбутнього, ну як мінімум, призупинення членства в радбезі. ООН, а загалом, звичайно, Росія має бути повністю виключена. Цього важливого органу не лише тому, що вона займає незаконне це місце, а й за світовий терор. Що те, що відбувається, тому будемо дуже сподіватися зараз на те, що подібні ідеї знайдуть підтримку серед загалом генасамблеї ООН і серед всіх членів радбезу, ну звичайно, не. Маємо на увазі там Російську Федерацію, ну і очевидно з Китаєм доведеться теж спілкуватись. але якраз ведення е, представників глобального півдня е, змінить думку Китаю стосовно відстоювання РФ як постійного члена Радбезу і допоможе реалізувати план по виведенню Москви з цього важливого органу. Те, що дійсно такі от питання будуть там підніматися, і це чи може це спровокувати процес виключення Росії як наступниці Радянського Союзу, яка в принципі дійсно ну не, не мала права там бути, от тому, що радянський союз розпався, і чому власне саме Росія перебрала собі членство? Чому вона претендувала на це? Чи оце введення, реформування нових країн, виведення Росії? Чи воно дійсно реальне? Тому що ми розуміємо, що цей радбезон він склався після другої світової, куди увійшли переможці, серед яких, звісно, опинилася Росія, ну на той час радянський Союз. І це ядерні держави, от маючи оці два статуси: да, переможця і ядерну державу. Чи можна, можна так легко вивести Росію з цього радбезу? Чи це потрібна третя світова для того, щоб реформувати цей радбез? Да, я не знаю там з ядерним компонентом, коли ті, хто виживе, будуть вже формувати нові правила і новий світовий порядок, і нову світову безпеку ну, по перше, Росія не є. Загальновизнаним правонаступником радянського союзу, бо Росія це продовження Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. Лише одна із 15 республік, бувшого радянського союзу. Те, що їхнє міністерство закордонних справ у січні 92-го року зробило заяву і попросило вважати себе правонаступником, це не означає, що є сьогодні. Хоч якийсь документ прийнятий на рівні е, генасамблеї, ООН, який би засвідчив дійсно це право наступництво, це по перше. Uh, і тут ситуація, якраз от є у нас приклад, наприклад, Китайської Народної Республіки, яку на початку 70-х років було спеціально приймалася окрема резолюція Генасамблеї ООН. Е, тому що ми знаємо, що в статуті ООН прописана Китайська Республіка. Е, ну фактично, це той режим, який сьогодні там, е, його продовження на Тайвані є. От. Але е, якраз от, ми маємо кейс успішний. Отакого от правонаступництва. А Російська Федерація це якраз кейс е, абсолютно захоплення е, протиправного. І в принципі, сьогодні ми маємо це питання піднімати, і воно піднімається все більше. Його можна вирішити е, в судовому порядку, його можна вирішити через рішення Генасамблеї ООН. Е, ну, Я думаю, що в принципі якраз судовий порядок тут більш. Цікавий, і в принципі, ця тема вона просувається правда, не так революційними темпами, як би хотілося, але поступово, якраз від сесії до сесії, ми знаходимо все більше прихильників, які розуміють деструктивні знаходження РФ і незаконність посідання нею поса... ну, цього крісла. Постійного члена Радбезу ООН. і в принципі я думаю, що в майбутньому доведеться або ООН буде реформовуватись, і в тому числі е, РБ ООН, або е, дійсно вона просто зустріне долю Ліги націй, Як це було відповідно, ну зв'язку з другою світовою війною, пане Юрію, залишайтеся. Будь ласка, з нами на зв'язку. Ми зараз перервемося на декілька хвилин. Друзі, послухаємо корисну інформацію. Поради для всіх Всі. на радіо Київ 98FM. вже доволі давно. У столиці діє муніципальна програма картка киянина. Ця пластикова картка містить персональні дані власника, а також поєднує в собі низку банківських послуг та міських сервісів. Зокрема, її власники, в залежності від категорії, можуть отримувати пільги, соціальні виплати, компенсації, знижки та інші бонуси в Києві. Багато киян нею вже давно користуються. Загалом право на її оформлення мають усі містяни зі столичною реєстрацією, переселенці, люди, які офіційно працевлаштовані у Києві, а також школярі та студенти. Оформити її можна у найближчому відділенні Ощадбанку, маючи лише паспорт або документ, який його замінює, та ідентифікаційний код. Це якщо ви не розраховуєте на пільги. Якщо ж маєте якусь пільгову категорію, то з собою у відділення треба прихопити ще й документ, який підтверджує статус пільговика. Можна оформити картку і без київської реєстрації. Для цього необхідно принести довідку з місця роботи. Якщо раптом податкового коду у вас немає, тобто ви від нього відмовилися, картку киянина вам все одно зможуть оформити. Варто наголосити, що кияни, які отримують пільги з міського бюджету, можуть оформити картку безкоштовно. Решті ж охочих стати власниками такої картки доведеться сплатити 120 гривень. Втім, повторне виготовлення пластику, якщо ви загубили чи пошкодили картку, платне навіть якщо ви пільговик. І це важлива інформація для категорії киян, що мають право на пільги. Після того, як ви отримали готову картку киянина, необхідно звернутися до районного соцзабезу, де перевірять ваш статус і активують соціальний додаток картки. Поради для всіх на радіо Київ дев'яносто Друзі, повертаємося до нашої розмови з Ігорем Чаленком, політологом, аналітиком, головою центру аналізу та стратегій. Пане Ігор, давайте поговоримо про те, з ким зустрічається Володимир Зеленський, тому що дійсно Радбесон це такий майданчик, де можна провести безліч зустрічей, як відкритих, так і the records, закритих. З ким вже зустрівся президент, з якою метою, і які є результати вже відомі. Ми знаємо зараз, наприклад, відбулася зустріч з прем'єр-міністром Ізраїлю Беніміном Нетаньяху, де було підкріплено позицію Ізраїлю щодо подальшої гуманітарної підтримки нашої держави, в тому числі у питанні розмінування території України. Це вкрай важливо, тому що нагадаю, що станом на сьогодні третина території нашої держави є замінованою. Тобто будь-яка допомога у цьому напрямі є вкрай необхідною до речі. От нещодавно, після зустрічі Путіна і Кім Іна, Південна Корея е, теж сказала, що передасть Україні додатково там е, спеціальні там інженерні танки К-600 якраз для того, щоб е, продовжувати це розмінування. Тобто, ми розуміємо, що цей аспект набуває все більшого значення. Е, звичайно, хотілося б вчора е, побачити зустріч е, президента Зеленського з президентом Польщі Дудою, але на жаль, як е, було. Офіційно е, озвучено через. Проблеми і збої з графіками через зміщення виступів лідерів держав з трибуни генасамблеї не відбулося цієї зустрічі. Це вкрай ну, я б не сказав, що це обурює, Але на фоні того, що відбувається у стосунках двох країн, зараз дуже жаль, що ми втратили цей важливий момент. Але тим не менш, загалом, звичайно, відбувається низка зараз зустрічей овде і правильно як ви сказали. Бо ми маємо отримувати додаткову підтримку українському мирному планові. Ми знаємо, що відбувається підготовка всесвітнього саміту миру, який має відбутися десь приблизно, там наприкінці року, можливо раніше, і відповідно. Доноситься позиція конкретно України з цього питання. Таким чином, ми продовжуємо ту роботу, яка була і в Хіросімі, і в Копенгагені, і в Джиді. Тобто, зрозуміло, саме ми використовуємо зараз майданчик ООН для поширення нашої позиції. Це вкрай важливо. Ну, те, що заступник міністра економіки Тарас Качка повідомив, що найближчими днями Україна запровадить ембарго на цибулю, помідори, капусту, і яблуко в Польщі. Це для підсилення наших переговорних позицій? Ой, ви знаєте, я на це дивлюся і скажу прямо: хапаюся за голову, тому що ну, я розумію. А що це може бути сигналом відстоювання інтересів України, але треба ж усвідомлювати наслідки? Очевидно, що та ж сама Польща в темі заборони для українського продовольства, там зернових і інших позицій, вона сьогодні передусім займається власними виборами. А відбудеться там 15 жовтня? Там продовження ембарго з боку словаччини. Те, що ми побачили, знову ж таки продиктовано виборами, які відбудуться 30 вересня. Ну очевидно, що ми трошечки забули, що світ живе ну, в мирному руслі. І якщо у нас війна, то у низки наших партнерів дійсно йде виборча кампанія, доволі жорстка. От навіть в самій Польщі ви можете побачити, як відбуваються зливи секретних документів стосовно е, оборони е, по Польщі, там відходу е, війська польського там завіслу е, у разі там нападу там тієї ж самої Російської федерації. Федерації, ну тобто йде дуже така брудна гра, і, на жаль, Україна є частиною цієї брудної гри з нашої ж сторони. Я думаю, що такі теми, як е, запровадження і ризики запровадження ембарго на там, польську продукцію, чи тема е, подання е, в арбітраж сот, який заблокований ще з часів Трампа, ну, це більше шкодить сьогодні, передусім Україні, ніж допомагає. Хоча знову ж таки я розумію ці дії е, урядовців, бо е, через декілька місяців. Ну, очевидно, чи опозиція, чи ще хтось скаже, от будуть розбирати цей кейс, скажуть, а що Україна зробила для того, щоб захистити власний національний інтерес? Ну тобто, зрозуміло, що тут сходиться декілька позицій, але, як на мене, ми мали б проводити. Більш конструктивну перемовну політику як на двосторонньому рівні, так і через європейську комісію. До речі, зверну вашу увагу, що в самому європейському союзі сьогодні збільшується критика на такі дії Польщі. наприклад, це. Аграрні міністри у Франції у Іспанії, які прямо вже критикують подібні рішення своїх східних партнерів вже по європейському союзу, тому ми б мали якраз більше розвивати цей напрям для того, щоб позиція України не в самому ЄС. Ну, тобто, нам треба було б більше на переговори так на налягати, ніж на такі якісь дії. А, ну знову ви... ж таки, зверніть увагу. У нас є і конструктив з боку уряду. Бо, от, наприклад, ідея була стосовно ліцензування експорту до п'яти країн, тобто чотири, які з нами дотичні, бо плюс Болгарія. Е, це ж нормальна ідея. Чому тільки ця ідея прозвучала зараз там на уряді? Чому вона не прозвучала ще коли тема починала? Починалося у першому кварталі. Тут є низка прогалин і питань, які треба буде вивчати. Це дуже своєрідний кейс. Не скажу, що тут Україна має сильну позицію, але звичайно, все рівно взаємовигідно, щоб ми зберегли наші стосунки. Передусім, звичайно, з поляками, з іншими нашими сусідами. Бо вибори то минуть. А оцей знаєте, неприємний осад він залишиться. І ми маємо уникнути цього неприємного осаду і оцієї ложки дьогтю в бочці меду. Які нам висновки треба зробити? От ми бачимо, що Польща кричить, що хай Україна мовчить, тому що ми їй так багато допомагаємо. Ми ж не можемо мовчати дійсно. От які висновки ми маємо зробити взагалі з цієї історії про дружбу, про не знаю, там про допомогу, про інтереси. Ми маємо дивитися з прикладної точки зору. бо ну якщо у нас сьогодні є таке блокування, треба нам більше ну по перше, відносини двох країн все рівно знаходяться ну практично недалеко від піку. Те, що ми отримували взагалом за всю нашу історію, це треба зберегти. А по-друге, використовувати цей момент, наприклад, для отримання дотацій з боку єврокомісії для здешевлення логістичного рукава для українських аграрів. Те, що пропонувалося єврокомісарами, там мова йшла ледь не про 600 мільйонів євро. Тобто, це дуже серйозна сума, і ми теж мали прозивати і в цьому напрямі. Ну що ж зрозуміло, є різні сьогодні інструменти, як ми могли б грати на цій ситуації, угу. але паралельно з тим, звичайно, ми маємо оцінювати правдиво цю інформацію і казати, чому так відбувається, і надіятися і робити, знаєте, вже роботу над майбутнім вирішенням цієї ситуації. Я думаю, що з поляками ми б вирішили по аграрній цій темі. Ну до нового року це точно. Ну так, після виборів я думаю, можна тоді вже буде говорити про підготовку їхніх ринків до нашої продукції, але ж транзит вони не забороняють. Я правильно розумію? Вони забороняють тільки постачання на їхні ринки нашої агропродукції. Чи вони і транзит блокують? Ні, безумовно, транзит він працює. Тобто, коридори солідарності вони відпрацьовують. Більше того, п'ять країн, які вводили ембарго, вони ж отримали з боку єврокомісії 100 мільйонів євро компенсації, які були розподілені, і поляки отримали дві третіх від цієї суми. Тобто їхні аграрії вже отримують цю компенсацію і отримали ці кошти. Ну очевидно, що зараз вони теж хочуть збільшення цієї допомоги. Бо ми розуміємо, що до речі, попри атаки Російської Федерації на нашу портову інфраструктуру, і проблеми з зерновим коридором, загалом вартість на зернові то падає. Дійсно, падає ну, ми бачимо там, підняття після чергових атак там, на ф'ючерси і так далі. Але загалом ситуація, яка йде? Логістика дорожчає, а вартість самого продукту падає. І від цього страждають всі. Всі аграрії, і українські аграрії, які сьогодні починають опинятися за межею прибутковості, а і ті ж самі і польські аграрії. Але знову ж таки ми розуміємо, що тут треба знаходити баланс, компроміс, і в принципі, якраз ота от тема, про яку я сказав, стосовно ліцензування. Українського експорту до конкретних п'яти країн бо це могло б дійсно вирішити, і на це ми мали робити ставку, а не на ембарго, не на заборони, не на оці позови в арбітраж сод. Ну, це просто змінило б абсолютно риторику з негативної на позитивний конструктивний лад. Ну що будемо сподіватися, що так воно і станеться. І до того ж, ми е, зробили зерновий коридор. Я так розумію, він тимчасовий, але тим не менше, там вже починають курсувати судна з зерном, які прямують до Азії і Африки. Тобто, ми працюємо ще й в цьому режимі: зерновий коридор без Росії. Більше того, я б сказав би коректніше його називати саме тимчасовий коридор, бо ми ж виходимо за межі продовольства, виходимо за межі зерна, бо мова йде вже про розблокування чорноморського експорту, наприклад, металів, металургії нашої інших товарів. Тобто, ми зараз створюємо вже можливості для нашої економіки в умовах широкомасштабної війни дійсно розвиватися і. Насправді це відбувається сьогодні, передусім, завдяки тому героїзму наших спецпризначенців Сил оборони України, завдяки тим численним просто фантастичним операціям там. І захоплення вишок бойка, і атака на військові об'єкти окупантів е в тимчасово окупованому Криму е звичайно ж е дипломатична зараз робота, і очевидно, що з кожним днем е ми бачимо, що ну Росії тут і близько не має бути у Росії, не буде просто спроможності вплинути на відновлення нормального чорноморського саме експорту е нашої продукції. Хоча, звичайно, паралельно з розробкою цього тимчасового коридору, ми бачимо, як. Іде наголос на збільшення співпраці, наприклад, з румунським портом Констанца. і відповідно туди зараз як направляється аграрна продукція, так і інші наші експортні позиції. Тобто, румуни, тут теж нам дуже допомагають. І якраз от до жовтня місяця те, що з 2 до 4 мільйонів тонн зерна вони зможуть перевозити це, якраз от свідчення реальної допомоги, яка от позбавлена цієї. Негативної політичної полеміки. Ну, та власне, тут у нас є досягнення і позитиву, конструктив. Пане Ігоре, залишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язку. Ми зараз підемо на новини, а потім повернемося до нашої розмови. Слухай Київ: 98. Новини Києва. Вітаю у студії Євгенія Бритик. Далі новини коротко. На Київщині унаслідок наїзду на міну загинув чоловік. За даними Міністерства внутрішніх справ, це сталося сьогодні в Іванківській територіальній громаді. Пожежу на місці підриву вже ліквідували рятувальники. На Волинській митниці затримали двох працівників, які вимагали хабарі за імпорт. Брали по 200 доларів за кожну автівку, що везе товар в Україну. Регулярні побори чинили керівник одного з відділів та головний інспектор. Працівники СБУ затримали їх на гарячому, коли ті брали хабаря. Тепер митникам загрожує до 10 років за ґратами. І до уваги киян в області сьогодні можуть звучати вибухи. На Шамраївському родовищі Гранітів, що в Білоцерківському районі, проведуть вибухові роботи. Як повідомляє Київська обласна військова адміністрація, вибухотехніки працюватимуть до 18-ї години. Влада закликає зберігати спокій та не ігнорувати можливі сигнали повітряної тривоги. І на сам кінець. міністерство відновило. Розро... Міністерство відновлення розробило посібник для спорудження укриттів у дитсадках і школах. Там деталізують вимоги до спеціалізованих сховищ. Так, для освітніх закладів рекомендують використовувати протирадіаційні укриття або споруди подвійного призначення. У посібнику йдеться, що такі конструкції повинні захищати, зокрема від дії ударної хвилі, проникнення уламків, небезпечних хімічних та радіоактивних речовин, катастрофічного затоплення і дії високих температур. Тож на Зі це всі новини почуємося, тринадцятій. Слухай Зелений коридор. Практичні рекомендації та порядок дій, які допомагають впоратися з будь-якою непростою життєвою ситуацією, а також дбати про психічне здоров'я під час війни. Слухай на радіо Київ дев'яносто вісім Друзі, повертаємося до розмови з політологом Ігорем Чаленком. Пане Ігоре, давайте повернемося до Нью-Йорку. Очікуємо також е розмови, переговорів Зеленського і Байдена. Це це, напевно, чи не ключова така буде е зустріч? І от е далекобійні е е етакам з України е потрібні, і вони перебувають якраз на фінішній прямій. Про це Зеленський заявив в інтерв'ю CNN. І це питання має бути напевно вирішено саме на цій зустрічі. Як гадаєте, чи буде? Позитивний результат, але якщо так не гадати, а дійсно серйозно підійти, які є політичні передумови і чи є передумови для політичного рішення нарешті, насправді якщо довго перебувати в інформаційному просторі, то є певні нотки, певні традиції роботи. Західних урядових структур стосовно реалізації тих чи інших питань, і поки що ну складається враження дійсно, що ми йдемо до цього історичного рішення про передачу Україні атакамс, які б'ють на понад 250 кілометрів. І хочу відзначити, в чому їх різниця між скальпами. Між іншими аналогами, те, що вони запускаються не з літака, там а запускаються відповідно з хаймарсів, тобто з землі, і це більша мобільність і можливості. Або ми бачимо наскільки ворог зараз активно б'є по нашим аеродромам військовим для того, щоб якраз прибрати цю можливість використовувати далекобійні ракети. І якраз оцей момент поки що ми бачимо і зверніть до речі увагу, як паралельно розвивається тема атакам з німецькими Таурус. І фактично ці йдуть такі зливи, що нібито і по таурусу тема може вирішитись протягом тижня-двох. І в принципі зрозуміло, що якщо Байден все таки приймає рішення по Атакамс, також, ми отримаємо оці тауруси там до 500 кілометрів. Що просто фантастика. І знову ж таки зверну вашу увагу. Як е, високопосадовці е, американці коментують тему далекобійного озброєння? Вони вкотре підкреслюють, що їх використання е, можливе лише на території України, а не на території Російської Федерації. Навіщо це робиться для того, щоб знову ж таки актуалізувати окреслити оці червоні лінії? А подібні заяви вони завжди передують таким політичним рішенням про передачу. Нового типу або нового там нових зразків озброєння для нашої держави, тому дійсно я в принципі зараз, хоча і реалістично дивлюся, завжди закликаю не перебільшувати власні очікування. Але тим не менш, зараз е, така тема, що ці е, сполучені штати можуть дати Україні атакам. До речі, цьому сприяє і посилення е, наших результатів в руслі нинішнього наступу. Бо е, завжди, як тільки е, наші війська демонструють успіхи, і ми зараз зараз особливо бачимо е, в період після відвідин Блінкена е, Києва, то в принципі дійсно е, зараз створюються всі умови для того, щоб ці ракети були передані Україні. Ну і власне те, коли США дадуть Україні етекемс, то Нептун підійде для ударів по Кримському мосту. Ми теж це повідомлення вже читаємо в нашій пресі в наших медіа і сподіваємося, що це е, ну, пришвидшить навіть наше просування і пришвидшить mm. знищення нарешті цього кримського мосту, який є ключовим логістичним ланцюжком для постачання цього зброєння і всього, що там рефія на свої поля е, бою постачає. Е, але дивіться. Е, Цікаво, що дійсно якось не даючи нам зброю, таку і етикам здальнобійну і в 16 ну захід затягує затягує нашу перемогу, і власне ми вже чули 17 вересня. Напевно, чи не вперше, коли вийшов Столтенберг і прямим текстом сказав, що війна країни агресор Росії проти України може затягнутися надовго. Він це опублікував в коментарі Шпігель. І потім сьогодні вже ми спостерігаємо інше повідомлення, яке говорить про те, що в G7 прогнозують, що війна в Україні триватиме ще 6-7 років. Тобто Захід готується до довготривалої війни. Вони вже в своїх фінансових, не знаю, там розрахунках це починають враховувати. З однієї сторони, звичайно, про фінансові розрахунки. От для прикладу. Допомога Збройним силам України до 27-го року з боку євросоюзу, яку обговорюють на рівні 20 мільярдів євро. І можна там так само згадати і плани Пентагону по підтримці наших збройних сил, та й багато хто дійсно там каже про таку довгострокову підтримку. На це, до речі, так само будуть направлені ці гарантії безпеки, які обговорюються зараз Сполученими Штатами та іншими країнами, які підтримали декларацію україн Джейсим стосовно підтримки України. Але ми розуміємо, що. Ситуація як складається, навіть самому, ну скажімо так, середовищі оцінє коаліції Рамштайн немає однозначного розуміння скільки буде тривати війна. З однієї сторони, ми чуємо заяви, що можливо вона буде тривати сім місяців. З іншої сторони, там німці кажуть там до 32-го року. Тобто, оце жонглювання датами, воно насправді сьогодні. Не дає розуміння дійсно, скільки цей буде конфлікт відбуватися. А це, до речі, сьогодні підкреслює, що не захід визначає не на наші партнери, визначають, скільки буде йти війна. Визначає сьогодні Путін, Російська Федерація, бо саме вони є країною агресором, які продовжують атакувати нашу державу. Тобто, просто наші партнери сьогодні дають сигнал. Треба буде підтримка України там рік, будемо давати рік. Треба буде сім е, років, будемо надавати сім років. Хоча, звичайно, мені більше. Подобається позиціонування, що треба говорити не лише в руслі того, що підтримка України буде надаватися скільки, скільки буде потрібно, але й говорити про конкретну перемогу нашої держави. А для того щоб це відбулося, звичайно, має відбуватися ритмічна поставка тих видів озброєнь, які просить наш генштаб, які є в наявності у наших партнерів. от, наприклад, кейс з, з цими. З касетними боєприпасами, які ну фактично з часу запиту нашого генштабу до реальної передачі, з боку сполучених штатів скільки пройшло місяців, 10, здається, і так само по різним питанням, в тому числі і по авіаційній коаліції, в 16 ми бачимо, що ну дуже великий цей лаг сьогодні йде прийняття політичного саме рішення, який запускає всі прикладні процеси і підготовки. Тому хотілося б щоб ці процеси пришвидшились. Дуже хочеться, щоб цьому посприяв і новий міністр оборони Уміров, який вперше приймав участь у засіданні групи Рамштайн. Але будемо дивитись, зрозуміло, що і у заходу є свої межі. Бачимо зараз проблеми і по артилерії, де не виконується план по мільйону снарядів для України. Але тим не менш, та сама та там Америка бачимо, як вони просто. В рази збільшують власне виробництво. Якщо там пару років тому воно складало щось там 18 тисяч снарядів на місяць, близько того, то до 25-го року 100 тисяч снарядів калібру 155 міліметрів. Тобто це серйозне зростання, тобто фактично сьогодні захід. За рахунок війни Росії проти України і допомоги нам вони розкручують власний ВПК. і у разі більш серйозних конфліктів вони вже будуть готові давати гідну відсіч. І до речі, Україна сама розвиває власне ВПК, Ми бачимо це і по снарядам, Ми бачимо це по дронам, по нашим ракетам. По тому, що зараз атакує тимчасово окупований Крим, хтось каже, що це оновлені ракети Нептун, хтось каже, що це абсолютно нова розробка. Але тим не менш, результат вона приносить і показує, що ми теж можемо сказати своє серйозне слово. Пані Ігоря, як ставитися до цього інциденту? Ну просто напевно сюрреалістичного якогось епізоду е, нашої внутрішньої політики, коли е, державна аудиторська служба просто почала вимагати від підприємців, які займаються виробництвом зброї, від е, виробників зброї повернення їм е, прибутків. Ідентифікували їхній прибуток як збиток держави, і зараз їм там прилітають е, листи щастя, як е, пише Дана Ярова, про те, що е, вони там ну, мають все це повернути. І фактично відбувається блокування нашого е, воєнного цього виробничого комплексу. Це, це що таке? Я, цілі? чесно кажучи, взагалі не розумію природи е, от теперішнього повідомлення КБ «Луч», Яке вчора від там було розміщено на Фейсбуці, поясню чому, тому що ну це ж було вже, як казали відомому мемі. Як казав Леонід Кучма, цю тему піднімали наші зброєрі, компанії, які виконують оборонні замовлення влітку, дійсно були проблеми в урядовій постанові з, Здається, березня там 2022 року, де не дозволяли проводити калькуляцію включати в калькуляцію остаточної вартості там продукту прибуток, але ж в липні цього року уряд прийняв нову постанову, якою змінив відповідні позиції, тобто він вирішив це питання, але Держаудитслужба служба. Продовжує гнути свою лінію, що нібито відповідна там навіть невеличкий прибуток в 5-10% є там, збитками для держави. О, там влітку вони скільки нарахували по різним підприємствам, там щось близько 2,5 мільярдів гривень. Ну це ж дійсно це формальна причина, яка вимагає сьогодні вирішення цього питання, бо від цього сьогодні починає блокуватися робота. Нашого ВПК, і я вважаю це абсолютно негідною ситуацією, і треба її дійсно вирішувати, тому що ну, особливо на таких підприємствах, як Луч, бо ну, чесно кажучи, як в той момент, коли ми маємо е, діяти сьогодні по експоненті, по росту нашого виробництва і по якості е, нашого відповідно. Оборонного замовлення, те, що буде е, вже реалізовуватись конкретно на полі бою. Навпаки, ми бачимо це блокування. Звичайно, тут е, не, не може бути схвалення такої дії Держаудитслужби. Хотілося, щоб вони вийшли з офіційною позицією. Чому вони тримають таку деструктивну лінію, яка не приносить сьогодні жодного позитиву нашій державі в умовах широкомасштабної війни? Ну що будемо спостерігати за цією ситуацією? Зрештою, е, це дійсно якась реалістична не. Зрозуміла конструкція виникла. Пане Ігоре, давайте тепер поговоримо ще і про нагірний Карабах. Ми розуміємо, що путіну вигідно мультиплікувати різні конфлікти світові. Зараз ну, поговоримо про це трошечки згодом. Зараз послухаємо важливу інформацію про героїв України, а потім повернемося до цієї ситуації. Про людей, чиєю сміливістю написана сучасна історія країни. Герої України. Герої України. На Київ 98 ЕПМ. Герой з найстражданнішого міста в історії 21-го століття Маріуполя. Заступник командира окремого загону спеціального призначення Азов з бойової та спеціальної підготовки. Старший лейтенант Віталій Грицаєнко. Позивний Гоголь. Народився у Полтаві, навчався у Харківському університеті внутрішніх справ. Добровольцем став до лав Азову у перші роки, тоді ще неоголошеної російсько-української війни. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Віталій зі своїми бійцями утримував рубежі в районі Маріуполя. Його підрозділ знищив понад два десятки танків та бронемашин російських окупантів. відбивав Численні атаки расистів не давав їм висадити в Маріуполі морський десант. А у ніч, з 18 на 19 березня, група бійців Азову, до складу якої входив Віталій Грицаєнко, здійснила успішний рейд в тил противника. Воїни знищили ворожий командний пункт, підірвали склад з боєприпасами. Та знищили кілька десятків російських окупантів. На жаль, ціною цієї блискавичної операції стало життя відважного офіцера. Під час запеклого бою він зазнав смертельного поранення. 2 квітня 2022 року старшому лейтенанту Віталію Грицаєнку присвоїли звання Герою України посмертно. Про людей, чиєю сміливістю написана сучасна історія країни, герої України, Герої України на Київ 98 FM. Друзі, продовжуємо нашу розмову з політологом Ігорем Чаленком. Ми зараз йдемо в нагірний Карабах і подивимося, що відбувається в Єревані. А почнемо почну з того, що це безпосередньо пов'язано з радбезом ООН, тому що зараз там Франція ініціює а, у зв'язку з цими обстрілами в Нагірному Карабасі ситуацію в Єревані. Якесь екстрене засідання. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. І ми бачимо, що той Родбез ООН, який мав би ну, свою увагу приділити саме. Питанню України і російсько-української війни зараз має відволікатися ще й на ситуацію в нагірному Карабасі. Цікаво, що і Ентоні Блінкін, який мав би готувати зустріч е президента Зеленського і президента Байдена, тепер теж має відволікати свою увагу на цю ситуацію. Е давайте е розберемо, чи це випадково, чи це таке співпадіння. І, взагалі, пу наскільки путіну вигідна вся ця ситуація, тому що те, що там відбувається в Єревані, ну напевно, трошечки не те, чого він очікував, бо пішли вірмени голосувати ну якби протестувати під посольство Єрефі, і Там вже кричать ті кричалки, які кричали ми свого часу, да, про Путін там. Не буду матюкатися в ефірі Лавров відповідно. І давайте тоді от розглянемо, як це пов'язано із радбезомон і що власне відбувається зараз в Карабасі Єревані. Чи є у нас зв'язок? Я не думаю, що. Я не думаю, що дії Азербайджану стосовно проведення цієї операції, яку розпочали вчора, варто прив'язувати безпосередньо до Генасамблеї ООН та там цих слухань відповідно і дебатів в Радбезі. ООН. більше тут ситуація йде в тому, що, на жаль, той перемовний процес, який тривав. Між відповідно Баку і Єреваном по повній нормалізації ситуації по Карабаху. Ну, зараз складалася така ситуація, що Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії, він міг не довести цю справу до свого логічного завершення, коли дійсно вже було підписано мирний договір до кінця цього року. От, для прикладу, Єревані Відбулися вибори здається, Ради старішин 17-го числа, які показали реальні сьогодні позиції Пашиняна. Ну, по перше, наднизька явка менше 30%. по-друге, його політична сила зайняла: ну, хоча й перше місце, але там всього трохи більше 30% набрала, що демонструє, що Пашинян продовжує втрачати. Сьогодні контроль загалом у вірменії, і це ну могло б повністю заблокувати вирішення теми. Карабаху і повного відновлення контролю з боку Азербайджану. Просто нагадаю, що Карабах є дійсно е, міжнародно визнаною територією Азербайджану, яка була окупована в результаті е, Першої Карабахської війни, яка завершилась в 94 році. А зараз е, просто Вірменія вона пожинає плоди е, своєї ставки. На Російську Федерацію, на своє членство в ОДКБ так звані миротворці Росії, жодним чином не помогли Пашиняну. А водночас, ті сьогодні мітинги і вчорашні вночі вони я вам хочу чесно сказати. Моя особиста думка вони інспіровані саме Москвою. Бо ми бачимо наскільки сьогодні тішаться. А від ситуації у вірменії там такі спікери, як Дімон Медведєв, інші представники, вони таким чином, нібито Навчають Пашиняна, що ж він так почав гнути лінію проти Москви, Оце ж із американцями почав спілкуватися. Ну тобто, очевидно, що зараз Москва буде робити все аби дестабілізувати ситуацію в самій Вірменії. І до речі, сам Карабах вони замість того, щоб вирішувати цю тему. У вірменському напрямі навпаки вони хотіли арцах робити взагалі незалежним. Тобто, там сепаратисти навіть працювали в бік Російської Федерації. Там, якщо ви останніми роками там слідкували б за цією ситуацією, ви побачили дуже багато паралелей з нашими цими там так званими ЛНР і ДНР, те, що відбувалося, тому те, що зараз є, ну очевидно, що. Азербайджан має сьогодні і кращу військову спроможність має потужні зв'язки з тією ж самою Туреччиною, і вони побачили, що сьогодні очевидно Пашинян не зможе виконати в дипломатичному руслі взяті на себе зобов'язання із ліквідації сепаратистського утворення, тому пішло в хід те, що ми зараз бачимо. Я не думаю, що ця тема продовжиться довгий період і що ця війна. Ну що її навіть можна називати зараз війною? Ні, поки що це форматі операції. Зрозуміло, те, що там вони кричали під цим МЗС Росії, якраз було про те, що вони проти Лаврова. Напевно, вони хочуть виходу з ОДКБ вірмені. Ну, це напевно не те, на на що Путін розраховував. Він напевно розраховував на те, що вони підуть і скажуть: ну, давайте повертатися до Росії. Тому що дійсно вони демонструють таку позицію, що вони карателі, вони карають вірменію за те, що вона там була недостатньо проросійською. Ну про що власне саме Пашинян говорив, коли говорив, що. Даремно розраховував саме на них. І подейкують, що російські миротворці, так звані, зливали інформацію азербайджанським військовим для того, щоб ті били саме прицільно по тих цілях по військових, та, по яких вони вчора вгатили. Тобто, очікування Путіна не зовсім здійснилося, я так розумію. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що у Путіна загалом криза а, і на Кавказі, у нього криза. І далі, і в середній Азії ми бачимо там ініціативи Китаю. Ну загалом у Путіна сьогодні немає жодного місця, де б цієї кризи не було. Навіть в Африці е, величезні проблеми і. Ми бачимо просто захід РФ як якогось потужного геополітичного гравця, і вирішення теми Карабаху. Звичайно, це буде вирішенням однієї із сторінок так званих заморожених конфліктів. І дуже б хотілося, щоб за ним все-таки ми побачили вирішення теми Абхазії. І південної Осетії і в Грузії і теми Придністров'я для Молдови. Ну і загалом, ми побачили, що цей контроль Москви, оці щупальця, вони побрізалися як ті щупальця, які е фінансували е ці утворення протягом десятків років, щоб вони е дійсно були перерублені, висохли і більше не давали можливості е промосковській агентурі діяти в різних частинах е пострадянського простору. Ну, обрізати їх можна за рахунок виснаження, я так розумію, Росії саме її ресурсів, і економічних, і військово якихось військово-політичних безумовно, але ж у кожного знову ж таки ми розуміємо є з гравців сьогодні, які протистоять таким утворенням своя міць, свої плани, свої національні інтереси. Якщо, наприклад, та ж сама Молдова є нейтральною державою і вони не бачать там військового вирішення ситуації з Придністров'ям, то Азербайджан навпаки має сьогодні сили для того, щоб протидіяти вірменській армії. Та навіть подивіться по цьому рейтингу Global Firepower, там різниця ледь не в два рази по потужності. Плюс знову ж таки після війни двадцятого року, де до речі, якраз тоді здається. І була прем'єра. Ну такої дієвої роботи цих байрактарів. От, ну, найбільше всього вони себе показали, якраз до широкомасштабної війни в Україні. А, ну, в принципі, сьогодні Азербайджан робить все, аби нарешті вирішити тему Карабаху. І ну, в принципі, як на мене, Україна мала б підтримати якраз Азербайджан в цих дій. Або я ж кажу, тут дуже багато паралелей з тим, що відбувається у нас протягом багатьох років опанування Російської Федерації. Ну так чи інакше, Путін шукає можливості підвищувати ставки постійно, і зараз я так розумію, він переключився на те, щоб їх підвищувати, розпалюючи або під, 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 ну, Підігруючи тим конфліктам, які вже існують, ми пам'ятаємо цю поїздку Кім кінчинина до нього. То напевно, він міг і провокувати його на конфлікт, на при, принаймні, не ескалацію конфлікту з південною Кореєю. Напевно, там може ще розгорітися якісь інші конфлікти. Ви можете от побачити, де Путін буде ще намагатися розпалювати конфлікти. Насправді дійсно такі конфлікти можуть відбутися, наприклад, на Балканах, де триває сьогодні робота путінських лобістів там є теж своя специфіка. Є питання дійсно по Кореї, по північній Кореї, яка зараз. Ну, і фактично Путін підштовхує до більш радикальних дій, і якраз через дії Російської Федерації Кім Кимчинин більше сьогодні застосовує там можливості для лякання світу і запуском тих самих ракет. В територіальні води там Японії і ситуація загалом з південною Кореєю. Звичайно, африканський континент зараз ну дуже просто він гарячий. Я думаю, що якраз Російська Федерація взагалі робить основний наголос на дестабілізації ситуації в Африці, де понад 50 держав мають ну там дуже таке, знаєте, кубло інтересів і специфічних нюансів, і насправді. Навіть нам в європейській частині світу не завжди зрозуміло, що ж там відбувається. Але Росія дійсно грає на е, цих різних моментах. Тому, е, звичайно, вони будуть це провокувати, але ж на все ресурсу не вистачить. Я підкреслюю, Росія не є радянським союзом і не є їхнім правонаступником. Тому те, що вони собі вважають, це не означає, що у них вистачить на це сил. У них сьогодні не вистачає сил проводити війну проти України, і ми бачимо ті проблеми і в економіці. Загалом що відбувається, і загострення проблем в економіці, і необхідність проведення численних додаткових мобілізацій. те, що зараз підтверджується, і даними нашого генштабу від 400 до 700 тисяч осіб, і те, що там Буданов казав, 450 тисяч чоловік. Хочу додатково мобілізувати. Це ж чому робиться? Тому що Росія не розраховує власні зусилля, але це не означає, що вони зможуть нормально їх відмобілізувати і одягнути, обути і дати все, що їм необхідне. Тому це показує, що Росія сама себе закопує і подібними речами, і чим більше вона буде провокувати конфліктів, тим більше до неї будуть ставитися як до держави, яка не реалізовує взяття на себе зобов'язання, бо вона не зможе їх реалізувати. Ну що ж, поки Росія себе закопує, нам і світовій спільноті варто подбати про те, щоб вона нас не закопала разом із собою. Пане Ігоре, я дуже дякую вам за цей ефір. Нагадаю, друзі, що у нас на зв'язку був Ігор Чаленко, політолог, аналітик, голова центру аналізу та стратегії. Багато чого встигли охопити. Я бажаю вам тримати стрій. Все буде Україна. Прощаюся з вами. З вами була Олена Вострова.